Коли Трамп знову говорить, що він турбується, що протягом наступних 3-4 місяців почнеться третя світова війна, і він опиниться в стані світової війни світ через загрозу людей, які у нас є в уряді, і, очевидно, в Білому домі, а він на яких підставах робить ось такі заяви? Я думаю, це в контексті роботи політичних технологій. А ця робота проводиться за рахунок відчуття певних острахів у електората, у суспільства. Тобто так, зараз набагато більше комунікується така невтішна перспектива, що дійсно події розгортаються в світі так, що Третя світова війна вже не виглядає такою, так скажемо, фантастичною категорією, так, а досить реальною. З огляду на те, коли Російська Федерація розпочала повномасштабну агресію, коли конфліктність між НАТО і між автократичними країнами наростає, зокрема, і там є Китай, зокрема, є Індія, Північна Корея, і вони між собою починають більше співпрацювати. Це є загрозою для демократичних країн. І, зокрема, набагато більше з'явилося навіть у медійному просторі західних країн і в фільмах от якраз таких апокаліптичних сценаріїв щодо Третьої світової війни. Тому є розуміння у політтехнологів, які працюють в штабах, зокрема і в штабі Трампа, що цей страх певний присутній у частини, наприклад, американців. І з цим потрібно також працювати. І відповіддю на цей такий певний страх і очікування можливі якраз є те, що Трамп каже, якщо ви мене оберете, то я, мовляв, зі всіма знайду можливість домовитися, навіть з поганими хлопцями. Це в його стилі. Тобто і на таких контрастах він намагається отримати певну підтримку якраз тої частини виборців, яка сумнівається в нинішній спроможності Байдена і пані Харріс, яка буде унаслідувати його зовнішньополітичний вектор, до врегулювання ситуації більш глобально. От, власне, на чому якраз вибудовується стратегія. Так, але, пане Богдане, а ніхто ж не бачив оцього плана Трампа і взагалі не розуміє, на чому він базується, коли він каже, що він прийде, Третю світову зупинить, все вирішить в Україні, вирішить все в Ізраїлі. А як він взагалі це планує робити? Чи тут теж немає нічого більшого, окрім політтехнологічних чинників і піару? Ну, дійсно, електоральні перегони – це в першу чергу технології і піар. Але в той же час, я думаю, що все ж таки у нього є бачення, яке розробляється його адвайзерами, радниками, людьми, які в оточенні, які відповідають за конкретні напрямки, зокрема, за безпеку і зовнішньополітичні. І відповіді на ці питання ключовий кандидат на посаду президента в ключовій країні має мати. Не обов'язково їх зараз комунікувати достеменно і повністю, і Трамп утримується від деталізації надмірної, тому що вважає, що для американського виборця вона не потрібна поки що, можливо. Але з іншого боку, розрахунок Трампа є на те, що, мовляв, якщо його оберуть, то певний імпульс, можливо, з'явиться у контексті якраз певних консультацій, і він зможе використати цей імпульс для того, щоб там домовитись до чогось. Тобто, от, власне, його логіка така. Однак, дійсно, без деталей. І одна справа, коли ти обіцяєш, коли ти кандидат, інша справа – виконання. Тому що і в попередніх електоральних циклах кандидати багато чого обіцяли американцям, і той самий Трамп також багато чого обіцяв змінити, побудувати нові будинки, підняти там рівень життя і багато чого іншого, але ж не все точно вдалося те, що обіцялося. І особливо ми пам'ятаємо, що коли він був президентом, він казав про Північну Корею, Кім Чен Іна, що наскільки йому буде легко врегулювати цю ситуацію безпосередньо з ним, навіть були зустрічі дипломатичні, але які результати, їх також не прослідковується. Тому, власне, в цьому і складність, що кандидати часто багато чого обіцяють, але потім реалізувати обіцяне, не так легко, як здається. Коли The Hill пише про те, що Харріс почала втрачати ініціативу перед Трампом, але що відсотки майже зрівнялися, втім, самі в самому виданні The Hill і в їхніх опитуваннях наголошують, що це може бути зараз цей розрив зумовлений ситуативними такими моментними чинниками. Чи варто зараз хвилюватися, чи все-таки насправді ці вибори стануть такими, які до кінця будуть незрозумілі по відсотках кандидатів і все вирішуватимуть ось ці так звані swing states, яких нараховується до 7 зараз, наскільки ми розуміємо?
Я думаю, що дійсно до кінця не буде чітко зрозуміло, і навіть не виключено, до речі, про це мало хто говорить, що навіть і після виборів, можливо, також не до кінця буде зрозуміло, як ситуація буде розгортатися далі, тому що ставки підвищені, знову ж таки, і ми пам'ятаємо, коли вибори були попередні президентські, що були дуже критичні дії зі сторони радикальних прихильників Трампа. Це взяття Капітолію, і це вперше за багато десятків років, коли демократія у провідній державі була у такій кризі. Тому, власне, зараз є певні побоювання, щоб на цикл певний, можливо, якогось невдоволення, він також не проявився після безпосередньо виборів, особливо, коли ситуація пліч-опліч, коли кандидати йдуть дійсно, так скажемо, особливо там в тих штатах, які вагаються, десь невеликим розривом і відривом. Тому, власне, певна політична невизначеність буде тривати, як мінімум, до результатів виборів. А щодо першого коментаря вашого, щодо там замірів попередніх, я поясню це наступним чином, що певна ейфорія у лавах демократичної партії від того, що вдалося пройти складний період, коли Байден вже оголосив, що він не йде кандидатом, пані Харріс вже була обрана на Конгресі як кандидатка, тобто і це підсилило демократичного виборця і партію в позиціонуванні. Оця певна ейфорія вона спадає. Тобто ця хвиля, вона спадає, потрібно шукати дійсно щось нове, щоб постійно підтримувати такий настрій і динаміку в контексті розширення електоральної бази. Я думаю, над цим працюють радники пані Харріс і ті, хто залучений до передвиборчої кампанії Демократичної партії. Тому, власне, і ці попередні заміри вже демонструють, що Трамп укріплюється в певним чином, а Харріс трішки її підтримка, так скажемо, з попередніми там замірами спадає. Однак, знову ж таки, поки ще це все досить не визначено, щоб робити якісь остаточні прогнози. Мені оце ж стало дурно, пане Богдане. Ми так все тут чекаємо 5 листопада і думаємо, що все, прийде цей день і буде все. І далекобійність буде, і атакамців більше буде, і рішучість буде від адміністрації, які там уже просто тоді до інавгурації нового президента, ким він не був, не буде що втрачати. Але якщо невизначеність буде і після, то оцього всього, що я перерахувала, нам може бути не віддать до січня? Ну, я б не очікував аж занадто. Це моя завжди така рекомендація, хоча дійсно я вас прекрасно розумію. І наші потреби однозначно, ми намагаємось комунікувати і роз'яснювати партнерам, що ваше занурення у ваш політичний процес, на жаль, ніяким чином не дозволяє нам відчувати себе більш впевнено в контексті вашої підтримки постійно. І бажано зростаючої, і в контексті того, що війна російська, на жаль, триває, і інтенсивність бойових дій також вона, ця інтенсивність не знижується. Тому, власне, політична невизначеність у ключовій країні, нашій країні-партнері, як США, вона впливає також на настрої в столицях держав-членів НАТО, європейських, наприклад, і на настрої в інших країнах. От, власне, я думаю, що як будуть тільки результати більш, так скажемо, конкретизовані після виборів, навіть ще до інаугурації, тоді, можливо, вже імпульси певні також будуть зрозумілі, куди рухатися далі. Тобто певна ясність буде. Але це за рахунок того, що, як я зазначив, визнають сторони результати виборів, як сторона Трампа, так і сторона Харріс, і не буде якихось таких досить несподіваних моментів, які вже мали місце в попередніх циклах виборчих. Але до інавгурації також навряд чи хтось буде робити різкі кроки. Тому тут дійсно є певне розтягування в часі оцих процесів, які стосуються виборів в Сполучених Штатах Америки. Відтак у мене думка. А думаєте, пане Богдане, що Байден скасував все-таки Рамштайн, чи то переніс чисто через ураган, чи не тільки через нього? Я думаю, що тут саме якраз це. Я б не шукав тут якихось подвійних причин. Добре. Тому що візити президентів, а особливо США, вони дійсно готуються точно заздалегідь із питань безпекових. І інші країни орієнтуються на те, наприклад, що буде Байден, окей, ми тоді також на найвищому рівні маємо бути представлені. Тому дійсно ця
криза, яка спровокована, да, природніми катаклізмами, вона, я думаю, насамперед вирішила, що там Рамштайн потрібно перенести, і що Байден зараз не може взяти участь. І я поясню також чому, тому що він все ж таки діючий президент, це перше, да, і він має бути в країні, коли є певна така серйозний виклик і проблеми, пов'язані з життям американців. І друге, це також вибори. Тобто його також асоціюють з демократичними, з партією демократів, і Байдена також асоціюють як людину, яка також дотична до пані Харріс, як ключової кандидатки у виборах. Тому, власне, вони, напевно, не стали ризикувати і вирішили, що їхні питання є найпріоритетнішими. І в цей складний період вони будуть зосереджуватися на вирішенні проблем, пов'язаних якраз з цією природними катаклізмами, які спостерігаються в Сполучених Штатах Америки, в деяких штатах. Дякую, що тут роз'яснили. Ну, да, і внутрішні проблеми, і питання, так навіть там і канцлер Німеччини Олаф Шольц, і інші лідери, да, бо Байден ж якраз не тільки на Рамштайн, а на загал до Німеччини мав їхати, казав, що чудово розуміє, як ніхто. Але не дуже Шольц розуміє Зеленського. Ти відмовив мені кілька разів, як то кажуть. Шольц відмовив Зеленському в ключових питаннях, принаймні про це пише Білд. У виданні зазначають, Зеленський просив у канцлера Німеччини, це в рамках його європейського, так помовити, динамічного, але доволі таки об'ємного турне, нагадаю нашим глядачам. Так от Зеленський просив у Шольца дозвіл бити західною зброєю по Росії, гарантії швидкого вступу до НАТО, але підтримки не отримав, хоча Німеччина оголосила про нову допомогу. Але від Шольца, який завжди обережний, і навіть свої тауруси через різні страхи ескалації нам так і не дає, і не варто було чогось більшого очікувати. А можливо, від когось іншого ми отримали. Як ми це на загал можемо оцінити ті очікування, які покладалися на ось це турне Зеленського, і те, що ми можемо отримати в майбутньому? Ви як могли б оцінити, пане Богдане? Ну, я досить глибоко орієнтуюся в німецькій політиці, зокрема, внутрішній. І тому, дійсно, по-перше, дійсно потрібно, знову ж таки, повторюю, менше інколи очікувати. Але я впевнений, що цей візит, він був не лише про ту комунікацію, ті питання, які зараз публічно обговорюються, але також про комунікацію, яка, можливо, не в публічний простір має також виходити. І це нормально, так має бути, тому що Шольц – це лідер ключової країни, яка нам допомагає, і на яку також рівняються подекуди інші країни. Це перше. Друге питання – внутрішньополітичний контекст Німеччини. Він зараз ще більше ускладнився зростанням підтримки населенням правих політичних сил. У них вибори наступного року, 2025 рік, це вибори в Німеччині безпосередньо. І, звісно, що обережність Шольца, вона буде лише тільки максимізуватися. Це також потрібно розуміти. Ну і третє, Шольц не приймав таких рішень, так скажемо, які стосувалися там тієї чи іншої зброї одноосібно. Він завжди це робив у координації, як правило, з Вашингтоном, з паном Байденом і з його баченням. А зараз, я думаю, що відбувається і координація по лінії Лондон-Берлін, тому що Кірштам представник Либерської партії, це сестринська партія соціал-демократів. Тобто у них ще, крім офіційного треку, такого, да, як лідерів держав ключових європейських, НАТО, є ще трек, скажу так, міжпартійний. І я думаю, в цьому контексті вони також зустрічаються, спілкуються і визначають свою стратегію в подальшому. Але ми маємо прагнути дійсно до того, щоб, незважаючи на внутрішні контексти, вибори, політику, сталість підтримки, вона була і збільшувалася. Тому що, знову ж таки, ми нагадуємо, що російська війна триває, на жаль, і ми маємо захищати наших людей, наше небо і вражати противника там, де нам має бути більш ефективно. От, власне, така комунікація аргументована має призводити до результатів, особливо в контексті двосторонньої співпраці з Німеччиною. Пане Богдан, ви ж, в принципі, частково відповіли, але я розширю з вашого дозволу і узагальню водночас, тому що я часто чую, не буду посилатися, але від деяких наших експертів, що, мовляв, президент має більше сидіти і вивчати, ну, там, аргументаційну базу, документи, різні звіти, а не ось так їздити по світу, по країнах-партнерах, що буцімто цим може займатися більший дипкорпус. Але наскільки, враховуючи сказане вами, та в контексті комунікації, тісної співпраці, важливо саме персоналізувати
авторизована участь українського гаранта, і ось такі поїздки, щоб віч на віч, тет-а-тет, за закритими відкритими дверима комунікувати українську позицію, план перемоги і українські потреби на загал. Чи з цим може справитись Дипкорпус? Дипкорпус може посприяти, і в цьому основна ключова місія. Але роль лідера, роль президента, незалежності від персоналі, це вага політична, да, і вага тих домовленостей, і також особистісні канали і відношення до того чи іншого лідера. Тому що дипломатія – це насамперед про особистості також. Є інститути, є там рівень відносин до сторонні, є там економічні інтереси. Але з мого досвіду, можу сказати, спілкуючись з великою кількістю також політиків з іноземного походження, там різних рівнів, і, зокрема, міністрів закордонних справ, як там Девід Лемі з Великобританії і інших країн, особиста комунікація, особливо подекуди не публічному просторі, дозволяє насамперед тобі зрозуміти і заміряти, чим живуть ті чи інші партії, їхні лідери і країни. А відповідно до цього визначати свою стратегію, аргументацію, переконання, яким чином ми маємо досягати своїх поставлених результатів. Дякую, що прояснили тут. Цікаво, просто міркую над цим питанням кілька днів. От ваша позиція, пане Богдане, ближча і мені, і для розуміння. Хвилина в нас буквально. Те, що на території Польщі з'явиться база, розшириться, яка буде збивати російські цілі, які летитимуть на території Польщі, хай і не на наші. Це вже такий проривний сигнал від наших партнерів? Не вважаю це проривним сигналом. Це, в першу чергу, про інтереси НАТО. Вони посилюють свій східний фланг. І Польща, ну, це сталий, так скажемо, партнер для Сполучених Штатів Америки в контексті європейської безпеки, тому поляки максимально зараз намагаються озброїтися і бути більш стійкими. Але, тобто, да, нам потрібно прагнути свого. Дійсно, щоб наші партнери, зокрема, захищали не лише себе, не лише тільки своїми інтересами керувалися, але й нашими спільними, тому що ми захищаємо спільні цінності. 100%, бо, як кажуть представники Міноборони того ж Польщі колишні, що якщо Путін нападе на країни НАТО, то за кілька секунд полетять ракети на Санкт-Петербург. Ну, ми ж теж біля НАТО і прагнемо в НАТО, було б непогано, якби і зараз вони туди летіли. Ну, але чекаємо і свої будемо виготовляти і запускати, дійсно, і на себе розраховувати насамперед, але за всю допомогу теж завжди не забуваємо дякувати тим, хто не стоїть осторонь. Як і я вам завжди дуже дякую, пане Богдане, за ваші змістовні фахові коментарі, за час, який ви для нас знаходите. До наступних швидких зустрічі. На все добре. Завжди радий.